У Харкові переполох на Барабашово. Це один з найбільших ринків країни. Туди приїхали водій та експедитор з Мелітополя на вантажівці, аби закупити на оптовому майданчику промтоварів. Частину вже навіть завантажили у причіп. Кермувальник відволікся всього на кілька секунд. Аж тут невідомі вихопили в нього пакет з грошима і кинулися тікати на своєму авто. Відчайдушна жертва заскочила бандитам просто на капот. Наче у голівудському бойовику машина виписувала круті маневри, аби скинути людину, а потім один із злочинців виліз у люк і ножем почав шматувати впертого постраждалого. Скривавлений чоловік упав на дорогу, а розбійники залишили тільки пил за собою. Скільки вони вкрали, що з пораненим, будьте вкрай обережні, коли ходите на базар. В общем, на барике какое-то или ДТП, или чёрти что, но перекрыли часть дороги. Там полиция и пробка лютейшая, просто лютая. На ринку Барабашова небувалий переполох. Скрізь навигають поліцейські, збирають докази та опитують свідків. Те, що сталося на очах у кількох сотень людей, інакше як гостросюжетним бойовиком і не назвеш. Напали за денег, и он спрыгнул на капот. Ужас. Я здесь жительница этого района, мы просто под страхом сейчас живем. Вранці на ринок із Мелітополя від підприємства приїхали двоє чоловіків на фурі, щоб скупитися оптом. Частину промтоварів вже знайшли і завантажили. Водій лише на кілька секунд поклав пакети з грошима на причіп, аж тут наче вихор з'являється незнайомець. Хапає готівку і стрімголов біжить. Негідник застрибує в легковик, де на нього чекають спільники. І тут в нападників самих щелепи відвисли. Пограбований чоловік, наче хижак, заскочив на капот і мертвою хваткою вчепився за дах, аби зупинити злочинців. Але зловмисники здійснювали маневри, вони намагалися скинути потерпілого з автомобілю, але це їм не вдалося, після чого один з зловмисників виліз з люка автомобілю та почав ножем наносити удари по потерпілому. Експедитор підприємства і досі у шоці. Каже, коли напали, він у глибині причепа трамбував товари. Вискочив на крик, а там колега на шаленій швидкості несеться на капоті. Ошелешений чоловік одразу викликав копів, а сам залишився стерегти відчинену машину. Коли завили сирени швидкої, зрозумів, що напарник поранений. Тут поки що знайшли, він там лежав під камерами. Знав, куди прийшов чи привіз, я не знаю. Мужичок на мопеді проїжджав, знайшов. Коли приїхали медики, скривавлений сміливець був при тямі, але у тяжкому стані. Завдали два проникаючих поранення грудної клітини і плеча. 35-річний водій до останнього боровся за пакети з грішми, але його, заюшеного кров'ю, сили таки покинули. Довелося відступити. За інформацією від потерпілого, сума грошей, які викрали, складає приблизно 20 тисяч доларів в еквіваленті в гривні та доларів. За словами очевидців, нападників було троє. Наразі встановлюється їх точна кількість. Та також розшукуються ці особи, які вчинили цей злочин. Злочинці, припускають підприємці, не тутешні, бо під час втечі вони заблукали у ринкових лабіринтах і потрапили у глухий кут. Ось камери спостереження зафіксували, як машина нападників залітає у ворота тутешнього гаражного кооперативу. Не знайшовши виїзду, розбійники миттєво вирішують позбутися транспорту, обливають машину бензином і підпалюють, а самі біжать у чагарники. Йосиф, ти куди? Зараз що вб'єт? Воно було рівно 3 хвилини. А як це було? Ну так от залетіли, там її кинули, подожгли, убіжали. Водій фури, який так відчайдушно боровся за гроші, перебуває у лікарні, але, на щастя, загрози його життю немає. Тим часом поліцейські Харківщини намагаються вийти на слід зухвалих нападників. За розбійний напад їм світить до 15 років колонії, якщо, звісно, трійцю знайдуть.